Привіт, друзі! Ви на каналі Рух ТВ. І за традицією ми завітали на тренування до жовто-чорних. Отож, став лайк під цим відео і разом з нами занурюйся у атмосферу тренування футбольного клубу «Рух». Поїхали! У зв'язку з різким похолоданням перша частина тренування жовто-чорних відбувається у закритому приміщенні. Футболісти виконують спеціальні комплекси вправ, які допомагають розігріти усі групи м'язів, і це зменшує ризики різноманітних травм. Після перемоги над металістом 19-25 жовто-чорні у піднесеному настрої та заряджені на нові перемоги. Попереду новий бій, тож усі думки зараз лише про нього. Настрій хороший, завжди після перемоги є час порадіти, але ніхто там в ілюзіях не літає, всі розуміють, що залишилось дві гри в цьому році і найближчий матч Ворскла, знаємо силу суперника, тому всі не розслаблені, всі сконцентровані на роботі. У минулому матчі Володимир Костевич був на лаві запасних, і усі вболівальники з нетерпінням чекали його виходу на футбольне поле. Але, мабуть, Леонід Станіславович вирішив поберегти сили цього футболіста. Тож ми чекаємо на дебют Володимира Костевича у жовто-чорній формі. Сподіваємось, він станеться вже ближчим часом. Наступний суперник рухівці – полтавська Ворскла. У минулій зустрічі з цією командою рухівці поступилися з рахунком 2-0, тож тепер бажання здобути перемогу ще сильніше. Знаємо їхню силу, тим паче після поразки їдуть вони до нас. У них свої задачі, нам це не цікаво, нам цікаво те, як ми працюємо і що ми хочемо. Да? Тим паче ми граємо заключний матч вдома в цьому році. То ми в будь-якому випадку хочемо продовжити ту виграшну серію, і незважаючи на суперника. То, звичайно, хочеться взяти реванш, але в першу чергу потрібно думати, як просто їх переграти і здобути позитивний 3 бали для нас, для команди. Друга частина тренування відбувається вже на футбольному полі, однак головний тренер команди її знімати не дозволяє. Мабуть, Леонід Станіславович готує сюрпризи для полтавської Ворскли. А які вони, дізнаємось вже цієї суботи. Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет.